Вітаю всіх, слава Україні! Їхав на машині, от на цій Таврії. Коротше, виникла маленька неполомка. Машина різко загальмувала, я ударився, звісно, в руку. Ну, думаю, буде все нормально, нічого страшного. Це вже 19-й день після дуже складної операції. При ударі сильної болі не було. Рука не розпухла. Коротше, одним словом, все нормально. Так, от бачите, ця Таврія, їхав, все було нормально, і вилетіла полуось із цього колеса. Так, зараз я йду до другої машини, так само я робив двигун. Цю машину я завів зразу, оцю Таврію. Так само, я думаю, що зараз поставлю акумулятор на другу машину і так само спробую завести. Так, а це мій Жигуль. Колись я його був пофарбував, зробив. Ну, бачите, тут воно стояло каміння, резина літня. Так, салон я не зібрав, треба робити це все, замки. Ну, ця машина мене вже чекала від початку війни. Півтора року, більше ніж півтора року. Так, тільки що я поставив акумулятор, дивіться, бачите, павутиння. Все позаростало павутинням. От тут з дерев падало, я трошки поприбирав. Ну і пробую заводити. Не знаю, чи заведеться, чи ні. Спробуємо. Так, бензин я підкачав. Бензин тут є. Я тут взяв, бачите, отко напряму. І пробуємо заводити. Так, достаю ключі. З одною рукою мені дуже важко. Дуже важко. Ну, не дивлячись на це, я от зараз запихаю ключ. Так, запхав ключ, замок запалювання. Ну і пробую заводити автомобіль. Ну і ви самі бачите, завелося в часики. Зараз спробую їхати на цьому автомобілі. О, а це мій сусід, він мене зняв на відео, як я їхав, дякую йому. Як, Міша, мотор нормально робив машину? Так, да? Може бути. Да. Скільки воно стояло? Десь, не, приблизно десь поки. Півтора року, так, як півтора. На війну, як да, пішов, на війну пішов, з 24-го, якого то було? 24-го, да. Лютого. Лютого, 21-го чи якого? 22-го року. Так. І от півтора року стояло і завелось в моменті. Дякую тобі, Міша. Привіт.